тиші 100% немає, але і важкі гаубиці мовчать вже кілька днів. На передовій у секторі Д, кажуть українські розвідники, на ділянці між Авдіївкою та Пісками противник позабирав з окопів нібито левову частку особового складу. І кажуть, що заради навчань та проведення бойового злагодження. Водночас снайпери бойовиків і далі не припиняють своєї диверсійної справи. Тим часом українські бійці, добровольці біля Донецького литовища, зокрема, готують наявну зброю і готуються. Кажуть, що до дуже ймовірного нового наступу окупантів. З Донеччини матеріал Руслана Ярмолюка. Через погану погоду і мряку стріляють у Пісках сьогодні значно менше. Хлопці, аби не гаяти часу, приводять до ладу свою зброю і готуються до можливого наступу, адже тут на фронті тільки і про це говорять. Тиша у Пісках ріже вуха і нерви бійців. Тут до співу птахів не звикли. Ну, лично мені не подобається тишина, тому що я починаю не розуміти, що я тут роблю. Тобто у нас настрій йде воювати, а коли тишина, ми слегка починаємо терятися. Вояки з Дніпра-1 довго вдивляються у біноклі, тепловізори та аналізують дані аеророзвідки. На тому боці помітили десятки ворожих танків та БМП. Ми це все бачимо, розуміємо, де вони знаходяться, але так як зараз перемир'я, мінські домовленості, то ніхто не відповідає. Тобто чекаємо чогось. Хлопці тримають оборону на одному з форпостів під Пісками. Воюють тим, що дала держава, і тим, що добули у боях. Хоча бракує важкого озброєння. Ми повністю контролюємо. Безпрепятно вони підійти просто не зможуть. Ці бійці вже майже рік на фронті. Спочатку воювали у добровольчих загонах, далі був перехід до регулярних підрозділів МВС. Вони втомились, зізнаються вояки, але не фізично, а морально, бо ніхто не розуміє, що коїться в столиці. Морально, так, але не так з війною, а із ситуацією в країні взагалі. Тому що поки тут війна, там на великій землі нашої країни, там непонятно, що твориться, якісь опять переділи, як це так можна назвати? Там, опять же, корупція. Тут на передовій хлопці не знають, що таке корупція. Діляться останнім і набоями, і харчами. Вже два дні, як бійці-добровольці, їдять спокійно. На передовій артилерія ворога не працює. Звичайно, раз в сутки їмо завжди гаряче. Ну, а так, звичайно, тушенка. Коли успів, коли в тебе є час, тоді став поїв. Коли над головою не літають кулі і осколки, шеф-кухар Чіф, відклавши автомата, встигає навіть приготувати борщ. Вчора була картопелька смажена з капусткою, борщ. А сьогодні борщ вчорашній, але мають бути жаркоє. М'ясо в нас, хлопці, і привезли там кусочок. Ворожі групи рідше почали наближатися до позицій правого сектору, бо леву частку бойовиків з того боку відправили на полігони, каже командир роти добровольчого корпусу. В них зараз всі боєздатні більш-менш бійці, вони відізвані з передка, вони зараз форматуються на полігонах в мехбригади, проходять вишкіл, проходять підготовку і бойову злагодженість. От тут залишились такі собі ополченці. Зі своїх позицій правий сектор поки що не йде, незважаючи на чутки про можливе роззброєння і відхід з позицій. Роззброїти нас вони можуть тільки убивши нас. А для цього треба військова операція. Військова операція на передовій, коли з тої сторони сєпари, а це військові проти нас не підуть. Вони з нами воювали пліч-опліч вже цей рік. Добровольці стоятимуть, кажуть, стільки, скільки буде потрібно. Пліч-опліч з військовими у штабі АТО. Тим часом запевнили, правий сектор з передової ані з Пісків, ані з Маріупольського напрямку не відкликають. Такі питання не піднімалися про відведення з сектору М. Значить, тут я знаю, що питання не постає про те, щоб відвести сектор з цього сектора, значить, правий сектор. От, може, якісь рішення будуть приймати, їх треба ретуртувати, тому що люди знаходять постійно на передовій і постійне навантаження, мабуть, десь давати людям можливість відпочити. Час від часу тишу у Пісках таки розривають або ворожий кулемет, або поодинокі постріли снайперів. Але це не гаубиці чи великокаліберні міномети. У бійців є час підготуватися до можливого наступу противника. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.